Алопуринол – це препарат, який використовується для лікування подагри, типу артриту, викликаного накопиченням кристалів сечової кислоти в суглобах. Він діє шляхом зменшення виробленої сечової кислоти в організмі, що уповільнює прогресування подагри та допомагає запобігти нападам подагри. Ваш лікар вирішить, як призначити алопуринол на основі вашої історії хвороби, симптомів та інших факторів. Фактори, що можуть впливати на це рішення, включають наявність у вас рецидивуючих нападів подагри, тофічної подагри, подагра з видимими вузликами або хронічних хвороб нирок. Рішення про призначення алопуринолу не залежить виключно від рівня сечової кислоти. Типова початкова доза алопуринолу при подагрі становить 100-300 мг на день, яку приймають перорально. І її можна коригувати залежно від вашої реакції на лікування. Максимальна добова доза зазвичай становить 800 мг на добу, але в деяких випадках можна застосовувати більш високі дози під ретельним наглядом лікаря. Ваш лікар може почати з низької дози та поступово збільшувати її з часом. Важливо продовжувати прийом препарату, навіть якщо ви почуваєтеся краще, оскільки він використовується для тривалої профілактики нападів подагри. Не припиняйте прийом алопуринолу раптово, оскільки це може спровокувати напад подагри. Якщо у вас виникли сумніви щодо припинення прийому ліків, спочатку поговоріть зі своїм лікарем. Щоб уникнути розладу травлення, рекомендується приймати алопуринол з їжею та запивати великою кількістю води. Уникайте алкоголю та продуктів з високим вмістом пуринів, таких як внутрішні органи тварин, молюски та деякі види риби, що важливо для запобігання нападам подагри. Будьте в курсі можливих побічних ефектів, таких як висип, лихоманка або біль у суглобах, і повідомте свого лікаря, якщо у вас виникнуть будь-які з цих симптомів. Якщо у вас виникли запитання чи сумніви щодо застосування алопуринолу, обов'язково зверніться до свого лікаря або фармацевта. Дякую за лайки та розповсюдження відео.